Не раз у цій студії ми спілкувалися із представниками влади про перспективи центру поводження із тваринами, так офіційно називають притулок для тварин. І визнавали вони, що притулок, який будується, не вирішить усіх проблем із безпритульними тваринами, а що може їх вирішити, на думку волонтерів, будемо з'ясовувати нині із головою Хмельницького міського товариства СОС Людмилою Давидюк. Пані Людмило, знаю, що організація, яку ви очолюєте, має історію вже понад 20-літню. От скажіть, будь ласка, за цей період основне її покликання якось змінювалось? Вважаєте, що з 2007 року ми нічого не робимо, тільки говоримо про той притулок, що він має бути побудований. Ми, як громадська організація, зробили все для цього. Виділили землю, дуже довго з нашими депутатами говорили, боролися, доказували, єлі-єлі знайшли ту землю. Потім, виходить, робили робочий проєкт. Тож вони не хотіли робити той проєкт, всяко там затягували час. Ми хотіли швидше, бо якраз гроші були в бюджеті, ми хотіли швидше це зробити і починати будівництво того притулку. Ні, це час затягнули. Пані Людмило, йдеться про ту землю, той притулок, який зараз будується? Так, який зараз будується, да, іменно про той. І але ж вже будується, то ніби рухи. Ви розумієте, вже як, скільки там вони, вже 5 років при владі, і та влада, вона за 5 років вже мала побудувати той притулок. Але на даний час, от ви бачите, вони тільки починають працювати і тільки починають щось робити. Пані Людмило, ви добивалися стерилізації тварин, і от зараз ми бачимо, що вона таки відбувається. Стерилізацію ми почали з 2007 року. Тож під час влади Сімчишина було таке, що нам давали, у нас вийшла така ситуація, що навіть в притулку собаки вагітніли, ви розумієте? Настільки була мала стерилізація. І ми просто билися і все время питали, чому, чому така маленька кількість? Давали 400 осіб на рік. І тому ми просто тоді ходили, сварилися, доказували, просили депутатів, щоб вони продовжили цю кількість, щоб було більше. На даний час вони врегулювали це питання. І тисяча нам хватає дійсно для того, щоб на протязі року тисячі собак пристерилізувати. Там і коти туди теж входять. Ми коти теж це сім'ї. Нормально, да, ви вважаєте? Це нормально, це хватає, тисячу, да, хватає. Це нормально. Іноді бувають такі роки, що не хватає, але все одно якось вже ну, більш-менш. А за вашими спостереженнями, як змінюється кількість собак на вулицях? Менше. Менше і набагато менше. Читайте вже, скільки років іде стерилізація, і вже немає. В основному рожають оці дикі тварини, які ми не можемо взяти на стерилізацію, але щенків вже дійсно дуже мало. І от проходить такий період, термін, собаки старіють, багато вже помирають. Але нам наша головна задача, щоб не було неконтрольованого розмноження. В яких питаннях, окрім зауваженого вами дещо раніше, усе ж таки ви відчуваєте, що немає підтримки? І що хотілося б зрушити, а не вдається? На даний час більш-менш воно все активізовано, іде стерилізація, і немає тої жорстокості, яка була раніше. Зараз взагалі запретили вони шприцеметом користуватися. Та, що на даний час от стоїть питання тільки притулку. Наскільки цей центр зможе усе ж таки вирішити повністю проблему із безпритульними тваринами? Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що там дуже багато місця, там дуже багато землі. І є такий момент, ми розглядали, що дійсно основна маса, як вони кажуть, на 450 тварин, це те, що касається підрахунку влади. Але там є така можливість, як то кажуть, кожній організації взяти ще кусочок землі, створити ще свій такий міні-притулочок, де вони можуть теж, як то кажуть, залучати своїх тварин, якісь проблемні питання рішати. І мені головне, що цей притулок, він буде коренем фінансування для наших волонтерів. Тому що в Дубова вкладати гроші – це просто сміх, тому що це тимчасово. А коли вже буде там, це вже буде можливість дійсно якісь вкладання фінансів, і знаєш, що це вже буде конкретно, це вже буде корене. І я вважаю, що тільки притулок має бути, і він рішить дуже багато питань. От на завершення, як вважаєте, скільки, от все, вже запустили будівництво, вже бачимо, що ведеться, за скільки років от явно проблема може змінитися в кращу сторону, і ми на вулицях практично не будемо бачити собак. Ну, ви дивіться, якщо вони так будують, вони ж особисто мені обіцяли, що ми маємо за свою каденцію вже переїхати, побудувати, а як прийшлося, вони дають 2 мільйони в рік.
то вони дають дорожку, роблять з будинку до будинку для того, щоб годити людям, щоб вони за ній голосували і показати, яка в них гарна команда, теж 2 мільйони. 2 мільйони на дорожку і 2 мільйони на будівництво притулку. То коли він буде? Я не знаю. Я вважаю, що вони мають тримати слово. Вони казали, що ми маємо запустити той притулок. Вони вже мали його запустити. Але бачите, як вони запускають. Тільки розмови.